Вот сейчас здесь у меня проект уникальный, где я играю Гольберга Вариации и Баха. Раніше звільнений з Одеської філармонії піаніст Олексій Батвінов відновлений на своїй посаді. До губернатора Едуарда Матвійчука звернулись журналісти з питанням щодо конфлікту, який виник у філармонії. Едуард Матвійчук пообіцяв розібратись та незабаром надати свій коментар. Вже за 2 години голова обласної державної адміністрації відновив Батвінова на посаді. Вот. Есть другие проекты. Есть проекты вот с видеоинсталляциями, там, где я играю классику, сзади идут видеоклипы. Это тоже я пробовал в разных местах с колоссальным успехом. То есть это проекты, которые интересны не только любителям классики, но и широкой публике. Нагадаємо, напередодні Олексій Батвінов повідомив, що був звільнений з філармонії нібито з власного бажання. Керівництво запропонувало йому перейти на контракт. Після розмови з губернатором, керівник області та відомий музикант домовились щодо подальшого співробітництва. Губернатор запропонував Батвінову й надалі прославляти Одесу і приймати участь в культурних заходах.